Дев'ятикласниця Ангеліна замовила Миколаю павербанк та отримала його. Дівчина вже має набір для малювання і каже, не хоче переривати творчі заняття, коли немає світла. Дівчата замовляли косметику, а хлопці – машинки, роботи. Ангеліна перебуває в Хмельницькому центрі «Подолянчик» майже рік. Дівчина згадує, вдома була, коли почалася повномасштабна війна. Тоді, вночі 24 лютого, каже, сиділа з молодшою сестричкою на підлозі та написала вірш. Хочу смертей, то хай сам вмираю. Хочу територій, то хай город купляє. Хочу грошей, хай де заробляє. Хочу він слави, хай тік-ток знімає. Це був мій, напевно, крик душі, який дійсно просто охопив страх. За мене, за мою сестричку, бо вона тоді була зі мною, була невідомість. У центрі мешкають діти від 3 до 18 років із родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут перебувають, доки суди виносять вердикти, чи можна дітям повертатися додому, до батьків. За словами виховательки-методистки Ольги Кацемир, половина дітей після кількох місяців вертаються додому. Бувають випадки, коли, батьки не беруться за розум, порушується питання про позбавлення батьківських прав, і діти тоді влаштовуються в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Ми стараємося не акцентувати дітям увагу на те, що в них було вдома в сім'ї. Ми як велика така родина, можемо сказати, ми тут і за тата, і за маму, і за всіх. Волонтери, благодійники і аніматори влаштували мешканцям центру свято. Всі 45 дітей отримали замовлені подарунки. Їх купили працівники київської компанії, якою керує Іван Герасимик. Думав, що подарки якісь будуть більші, скажімо так, дорожчі, а діти просто щось таке елементарне, там набори для малювання, набори для творчості, там якийсь набір перукаря. Що дуже приємно здивувало насправді. Іван каже, співпрацює з Хмельницьким відділенням благодійного фонду «Шанс на життя» і вже задонатив на ЗСУ 10 тисяч доларів. Нам приносить задоволення, заряджає на нові вчинки. Виконувач обов'язків директора фонду Дмитро Гуцалюк розповідає, за кілька годин вирушають Херсон до бійців з подарунками. Я думаю, для них це дуже важливо. Продукти, генератор, потужний генератор і автомобіль для виконання саперами, хлопцями з Хмельницького, з моєї школи, саперної їхньої роботи. А в цей центр, каже, приїздять не тільки перед Новим роком і не лише з дитячими подарунками. Одяг, шкільне приладдя, іграшки, солодощі. Так само привозили побутові речі, тому що ми розуміємо, що діти тут 24/7 і цілий рік, і не тільки перед Новим роком, і в них є якісь побутові потреби. Планується підписати меморандум нашої благодійної організації і даного закладу і закривати такі побутові питання, тому що є спонсори з Германії. Скільки коштували подарунки для дітей цього центру, Іван Герасимик каже, не рахували. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.